образи, погрози, приниження, моральний тиск та навіть фізичне знущання. Одним словом, булінг. Можливо, саме про це мовчить ваша дитина? 67% українських школярів стикалися з проблемою булінгу. Таку цифру оприлюднив дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Бійки між дітьми стають дедалі частішими і жорстокішими. Сучасні школярі добре знають, що це таке. Булінг – це коли людину принижують, завдають як фізичну, так і моральну шкоду. Це коли людину, так би сказати, гноблять, і в цьому немає причини. Треба захиститися за людину, яка є якби невинною, але її звинувачують там в чомусь, або якось її не поважають, або якось на неї діють погано. Цього року в Україні вступив в дію закон протидії булінгу. Тепер за це будуть відповідати і батьки, і вчителі. Приводом можуть стати не лише фізичні розправи, а й словесна образа. Працівники юстиції розповідають учням про новий закон у школах. Черговий тренінг організували і в Ківерцівській гімназії. Якщо булінг вчиняється дітями до 16 років, то за них відповідальність будуть нести батьки. Тобто це буде штраф, це буде виправні роботи від 20 годин, а за повторне вчинення це буде штраф від 1700 до 3400 гривень і виправні роботи від 40 до 60 годин. Якщо особа вже, дитина безпосередньо, досягла 16-річного віку, то вона безпосередньо сама буде нести цей вид покарання. Закон почав діяти. За булінг вже засудили матір учениці Бориспільської школи. У постанові суду вказано, що школярка виклала у інстаграм непристойні фото іншої дівчинки. З матері булерки стягнули штраф майже 1500 гривень.